Шановний клієнт, ваша картка заблокована та анульована у зв'язку з заміною розрахункових рахунків. Для активації картки вам необхідно пройти авторизацію. Для з'єднання з оператором, будь ласка, натисніть 1. Консультант Володимир, слухаю вас. Здорово, Володимир. Чим я можу допомогти вам? Слава Україні. Так, я слухаю вас уважно. А чого ти не відповідаєш? Слава Україні! Тому що ви спілкуєтеся без поваги. Так, слава Україні. Чим я можу допомогти? Героям слава відповідаю. Що ти так за мене розмовляєш? Дуже дякую. Дуже дякую за зауваження. Спілкуйтеся нормально. Ще раз питаю, чим я можу допомогти? Ти мені подзвонив. Що ти хочеш? Від вас був пропущений дзвінок. Який пропущений дзвінок? Ти що, з вузу з'їхав? Ти знаєш, з ким ти розмовляєш? Я автоматично перенабираю. Мені немає різниці, з ким я спілкуюся. Немає різниці? Ти чому не передаєш? Чому ти Україну не захищаєш? Адресу свою називай. Я не забув відповідати на це питання. Не можеш відповідати? Бігом до військомату. Не забув'язую. Добре. Подивіться уважніше та перетелефонуйте, якщо буде щось потрібне. Бажаю гарного дня. Бігом захищати Україну.